Із 15 по 17 червня у Дніпрі вдруге відбудеться фестиваль блогерів «Дніпровський пост». Тридцятка відомих в Україні інтернет-мислителів збереться для дискусій на провокативні теми. Спілкуватися будуть в музеї українського живопису за адресою площа Троїцька, 5А. Кожен охочий може прийти послухати, вхід на фестиваль вільний. Торік на організацію Дніпровського посту витратили 400 тисяч гривень міського бюджету. Це викликало обурення мешканців, тому цьогорічний фестиваль профінансували меценати і спонсори благодійного фонду «Культурна столиця». Захід обійдеться у майже півмільйона гривень. За три дні блогери обговорять 8 глобальних тем або панелей. Формат наступний. Кожному учаснику дадуть кілька хвилин, щоб висловити свою думку. Потім активна дискусія та відповіді на запитання глядачів. Начнется это очень коротко, скажу, в 18:00, как всегда, ироническая, но красивая синяя ковровая дорожка будет в музейном саду, где будет проходка вот этих людей, люди, в общем, с амбициями, надо их представить. Вот. И в этот же день пройдет первая панель, очень горячая, она называется «Украина вчера, сегодня и когда?» Готовы ли мы поубивать друг друга сегодня, вот за вчера? То есть архаика, модерн, культура, история, языки, ну, острые вопросы, но которые надо обговаривать.